ми побосілимо, хватить завтра вечора. Так, поділіться враженнями після першого дня. Я тобі казав. Я тобі розказував, які в мене враження зараз. Мене не питай. А мене і досі духа не скине. Нічого, ми ж просто до гір високих не дійшли. До шпиць. Ноги болять, капець. Однозначно. І жопа виросла. То я можу його... Сидимо, гріємося коло вогника. А зачем? А все, а зривається. Чай.